Ну, а далі говоримо про законопроєкт щодо мобілізації. Чи потребує він вдосконалень, яких саме, про всі законодавчі тонкощі. Ми зараз поговоримо із Катериною Аніщенко, адвокаткою. Пані Катерино, я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Отже, закон про мобілізацію. Зараз багато говорять про правки, про доопрацювання до нього. Буквально 2 години тому в нашому ефірі Михайло Подоляк припустив, що текст законопроєкту під час розгляду в парламенті, він досить істотно зміниться. А уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець каже, що законопроєкт суперечить деяким нормам Конституції. З вашої точки зору, як юриста, яким саме нормам Конституції? Ну і взагалі, що іще потрібно в ньому виправити? Дивіться, вказаний законопроект передбачає зміни до низки законів України, починаючи від закону України про мобілізацію, закінчуючи законом України про місцеве самоврядування. Вдосконалення, звичайно ж, потребують, на мою суб'єктивну думку, всі пункти, якими пропонується внести зміни до вказаних законів. Щодо порушення конституційних прав, вказаним законом передбачається прямо передбачено і зазначено, що можливе звуження конституційних прав громадян України. Щодо особистого приватного права, то і уповноважений з прав людини про це вже також говорив, про те, що дійсно вказаним законом пропонується обмежити право особи громадянина користуватися своїм власним майном. Зокрема, у разі, якщо буде підписано вказаний закон і буде прийнято його, то у разі, якщо особа не з'явилася до військкомату, то відповідно вона не зможе скористуватися своїм правом на користування приватною власністю свого майна, оскільки на його особу буде накладено арешт. І відповідно, навіть елементарно скористуватися безготівковим розрахунком він також не зможе, бо буде накладено картковий рахунок арешт. І весь арешт буде за ним тягнутися до того, до тієї міри, поки він не з'явиться до військкомату, і військкомат не повідомить органи виконавчої служби про те, що вказана особа сплатила заборгованість, точніше штраф за не свою явку до військкомату, і подальшому буде його знято арешт як з нього і відповідно з його майна. Тому тут дійсно є протиріччя, оскільки нам Верховний суд неодноразово говорив, що ніщо і ніхто не може порушувати право приватної власності на вільне володіння та користування своїм майном. Вказаним законопроектом передбачається звуження такого права. Чи відповідає він нормам Конституції? Однозначно ні. Чи будуть це безліч позовних заяв громадян України проти України до Європейського суду з прав людини? Однозначно так. Тому вказаний законопроект потребує доопрацювання 100%. А якщо таке покарання за порушення неадекватне, то що може бути адекватним покаранням? Це має бути кримінальна відповідальність? Чи як це має регулюватися? Якою може бути ця відповідальність? Кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації у нас вже вона є і також закріплена в кримінальному кодексі України. І відповідно, особи, які ухиляються від мобілізації, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Адміністративна відповідальність у нас також є. І як бачимо, ні адміністративна, ні кримінальна не спонукає громадян України самовільно звертатися до військкомату. Перші наші громадяни, які свідомо пішли до військкомату і зараз захищають, і дякуючи нашим захисникам ми маємо таку можливість спілкуватися і взагалі жити, да, в Україні, однозначно вони були мотивовані і пішли до військкомату. Як показує практика і наших європейських партнерів, і взагалі людини як громадянина, то насильно заганяти до військкомату не потрібно. Людина повинна розуміти, для чого і що вона робить. І лише тоді вона буде вмотивована, і це буде вмотивована армія захищати. На мою суб'єктивну думку, на даний момент, до речі, в Верховній Раді є законопроекти, які передбачають проходження так званої мобілізації, проходження військової служби, але на альтернативних засадах. Наприклад, сплачувати збори, якщо це фізична особа підприємець, да, і таким чином вона може бути увільнена від мобілізації в прямому сенсі, проте, будучи в тилу, вона буде сплачувати податки та збори, і це буде йти на економіку, на підтримку армії. Якогось примусового характеру мобілізації, на мою думку, не повинно бути.
повинна все ж таки бути мотивація для того, щоб захищати країну. Пані Катерино, трохи більше хвилини часу ще маємо. Я хотів у вас ще спитати інший аспект. Багато військовослужбовців писали в соцмережах стосовно термінів демобілізації. 36 місяців, мовляв, це довго. По-перше, 36 місяців – це з початку служби чи від моменту прийняття закону? Що мається на увазі? І я знаю, що ви працюєте з військовими. Що вони взагалі кажуть от з цього приводу? Я працюю дійсно з військовими, а також з їхніми родинами. Дійсно, вони також люди, громадяни, вони також втомилися і всі хочуть хоча б відпустку отримати закону. Питання демобілізації у нас може бути розглядатися виключно, якщо указ буде президента про демобілізацію, а це можливо у разі, якщо буде закінчено воєнний стан і буде наша велика перемога. Зараз йдеться мова про те, щоб увільнити вказаних захисників, щоб вони змогли відвідати свої родини, змогли отримати відпустки. Це одне питання. Якщо ми будемо говорити взагалі про демобілізацію після того, як буде велика перемога, то дійсно закон буде прийнятий у разі його підписання і відповідно з моменту дії вказаного закону буде відраховуватися ці 36 місяців. Чи багато це? Однозначно багато. Чи втомилися захисники? Також втомилися. Але вони мотивовані, захищають нас. Проте я вважаю, вони також мають право на хоча б відпустку. Поїхати до своїх родин, які в Польщі або в інших країнах. Це ж не говорить, що вони не повернуться. Вони повернуться, але вони мають право відвідати своїх сімей. І тоді це буде армія також мотивована з бажанням скоріше прискорити перемогу. Дуже вам дякую за коментарі. Я нагадаю, це була Катерина Аніщенко, адвокатка.